Олександре Григоровичу, я дякую, що ви знайшли можливість поспілкуватися з нами і не будемо марнувати час, одразу перейдемо до запитань. Да, добре. Ви народилися в Ірпені, так? Да, народився, виріс, вчився і зараз працюю в нашому місті. Можете згадати щось найяскравіше з вашого дитинства або з історії вашої сім'ї, пов'язано з містом? Найго такі, знаєте, дитячі враження – це коли ми з батьками літом на майські свята виходили в ліс і щось там жарили. Да? Оце виїжджали з друзями, там багато дітей було, ми там гралися. Трошки коли підросли ми вже з дітьми гралися в ігри в нашому лісі. Да? Ігра «Зерниця» називалася. Ну, дуже багато каталися на велосипедах. У вас було якесь улюблене місце в Ірпені? Ну, мабуть, саме улюблене місце, мабуть, два. Перше – це, звичайно, наш кар'єр, коли влітку ми ходили купатися. А взимку – це зараз, на сьогоднішній день, це парк «Незнайка». А раніше ми це місце називали «Українські горки». І каталися на санках, каталися на лижах з цього місця. Це два улюблених місця. Ви росли разом з Ірпенем і дорослішали разом з ним. Як місто змінилося за цей проміжок часу, от як ви його пам'ятаєте в дитинстві і зараз? Ну, з маленького міста, да, такого, зараз, на сьогоднішній день, ми виростаємо в велике потужне місто. І йде дуже потужний розвиток. Звичайно, було завжди в Ірпені дуже багато зелені. Дуже було багато дерев, багато парків було. Але таких зелених паркових зон є, по які якби не були придатні для відпочинку. Не було скам'ячок, не було лавочок, не було нормальних дорожок. Зараз, за останні 6 років, місто дуже потужно змінилося. І вже воно стало більш європейським. Всі парки, які в нас є, вони вже цивільні. Там можна відпочити, можуть діти погратися, можна спортом позайматися. Тобто йде розвиток. Давайте ще трошки в історію повернемося. Ви пам'ятаєте період розпаду Радянського Союзу? Що найбільше тоді вас здивувало? Хлопчик тоді ще був? Так, да, ну я був тоді ще малий, мені було 11 років. Я пам'ятаю, що я був октябрьонком, потім піонером. І здивувало те, що сказали все, не треба носити чи ці галстуки. Він завжди мені не подобався. Як знаєте, як на птицефабрики всі повинні бути однакові. І ми тоді зняли ці галстуки, і потім вже з'явилася наша валюта, наша гривня, да, наші гроші. І мені вони здавалися трошечки такі цікаві, трошки навіть десь смішні, як іграшкові. Від галстук перейдемо до політики. Да. А коли вас зацікавила політика, і що надихнуло вас стати мером міста? Ну, перший раз я балотувався в 10-му році по своєму рідному округу БКЗ. І ну, тоді мені запропонували, я займався бізнесом, запропонували, не хочеш піти в політику, для мене щось це нове. Я кажу, ну, не дуже я хочу, я займаюся бізнесом, заробляю кошти, не хочу йти. Ну, там один товариш мені запропонував, давай на збори за наші зайди. Потім на збори людей, ти подивися, може тебе це зацікавить. Ну, пішов на збори і партійні, да, продивився. Потім пішов на збори людські, з людьми поговорив. І якось воно почало затягувати і почало подобатися. Ну, я завжди любив і працювати там, де мені подобається, і робити те, що тобі до вподоби. Ну, і в 10-му році я виграв вибори депутата. Тоді я пам'ятаю, що в мене був потужний конкурент з партії регіонів, але люди віддали за мене більше на 27 голосів, ніж за нього. За мене проголосували 186, а за нього там 161 чи щось таке. І тоді люди довірили мені бути депутатом, представляти. Я дуже так поставився до цього серйозно, бо велика відповідальність на мені була. Ну, я так вважав. І 5 років я старався свій рідний район БКЗ робити краще, краще і краще. І вже на наступних виборах в депутати з 1200 проголосувавших загалом на дільниці, за мене проголосувало 998 людей. І це був дуже потужний результат.
Звичайно, я не очікував такого результату, але я 5 років доказував собі і доказував людям, що я гідно представляю честь депутатів і честь району БКЗ. Потім, ну, в цей час я ще працював керівником КПРПінь «Водоканал», ну, а потім мені запропонували посаду першим заступником міського голови, і потім я почав балотувати, пропрацював 1.5 роки, і потім балотувався на міського голову Ірпіня. Люди мене знають, і обрали, як ви бачите, на сьогоднішній день. І трошки більше року я попрацював міським головою в мирній нашій Україні, в мирному нашому Ірпіні. Давайте зараз трошечки про мир будемо думати, але переключимо увагу на цей складний період, у якому живемо. Ви можете зараз згадати 24 лютого, де ви почули вперше новину про повномасштабне вторгнення Росії на територію України? Як це було? Ну, десь ще не було, мабуть, 6-ї години ранку. Мені дзвонить товариш, війна почалася. Я вначалі трошки не зрозумів, що за війна, що тось. І були самоліти пролітали, десь взрив чув. І я поняв, що, ну, бо у нас були і наради з цього приводу, що війна. Я одразу набирав одного, третього, п'ятого товаришу, так говорю, бери зброю, одягайся військове, зустрічаємося через півгодини в міської раді. Говорю, прозвонюй тих. Заступників терміново викликав на роботу. Одразу, пам'ятаю, зробив екстрену нараду комунальників. В цей день, до речі, у нас була сесія міської ради бути в четвер, в 10.00. Я її скасував і призначив позачергову сесію з декількома питаннями. І одне з найголовніших питань – це було створення штабу управління територіальної оборони. Мене обрали командиром штабу територіальної оборони. І в нас вийшло так, що ми під нашій ТРО доганяли бумаги вже потім, коли воювали, бо в нас не було часу займатися бюрократією цією, оформленням, бо почалась війна. В нас вже було десь до 9.00 чоловік 45, і всі були зі своєю зброєю, з дозволами, з власною зброєю, з автоматами. І ми почали модерувати, як що правильно робити, блокпости розстановлювати. Але військові, які вже досвідчені, сказали, блокпостів мало, треба робити вже укріплення, робити лінію оборони, треба робити окопи. Нам може допомогти наші комунальники, наша комунальна техніка, а місто Ірпінь за цей період дуже потужно накупила багато комунальної техніки, і ми всі засоби і средства мали для того, щоб зробити нормальну лінію оборони. І почали робити цю лінію оборони. Ну, от якось так почали набирати людей в територіальну оборону. Я їздив, отримував зброю в нашій районній раді, в обласній державної військової адміністрації. І я хочу подякувати, всі дуже потужно допомагали нам. А скажіть, будь ласка, вам ніхто не говорив про необхідність поїхати з Ірпеня? Такі думки хоч у когось в головах виникали чи ні? Дивіться, у багатьох виникали, і багатьох знайомих пропонували. Давайте уїдемо, можна зараз за кордон уїхати, виїхати в іншу область. Але я скажу одне, якщо командир уїжджає і кидає своє військо, військо розбіжиться. Не більше, не менше. І якщо я засуджую жодного всіх командирів, які кинули свій підрозділ. Я засуджую будь-якого міського голову, який кидає місто і кудись тікає. Це не міський голова. Міський голова повинен бути до кінця зі своїми мешканцями, зі своїм підрозділом і в місті. А що було найважчим в той період, в період вторгнення рашистів на нашу землю, сюди? Ну, мабуть, я людина не військова, але завжди важко приймати якісь стратегічні рішення. Звичайно, сказати, що комусь страшно не буває на війні, буває страшно всім, і мені так само було страшно. Але я відчував дуже шалену відповідальність. І першим ділом, що ми проговорювали в нашому штабі з нашими людьми, це основне завдання ставив евакуювати людей з міста. У нас 100 тисяч мешканців, 100 тисяч в Ірпіні. Ми евакуювали 95%.
І я вважаю, це потужний результат. І це результат всієї нашої команди, наших волонтерів, всіх тих добровольців, які допомагали, моїх друзів, бо багато ірпінчан залишалося в місті і вивозили до останнього дня, поки ми повністю не розгромили тут ворога людей. Допомагали мені розвозити їжу, ліки. І оце дійсно ті герої, які мені допомагали в нашому місті. А важко, звичайно, важко все. Важко десь було перший раз в житті спати в окопі. Важко дуже було забирати хлопців, які загинули, а воювали біля тебе. Ну, важко було, дуже важко. Це найстрашніше, що я бачив, коли ми евакуювали людей, а влітає міна і гинуть жінка, двоє дітей і волонтер. Це бачити дуже важко і згадувати важко. Це найстрашніше, що я бачив. До цього можна звикнути чи ні? До цих смертей, до цього горя? Це якісь, знаєте, воно остається все одно в душі. І коли ці варвари знищували наше місто і вбивали наших людей, що частинка чогось доброго в мене також вбивалася. А коли ми їх вбивали, то ми за кожного з наших українців, за кожну дитину, за кожну жінку їм помстилися. І, мабуть, війна кожного з нас десь змінила. Не буде вже такого Маркушина, як він був. Не буде такого Іванова, Петрова. Не буде такого Кравчука. Не буде інших людей. Вони всі змінилися. Ми всі трошечки стали інші. На жаль, війна всіх змінила. А що сьогодні найбільше забирає у вас сил, часу? На чому сьогодні зосереджена ваша увага? Ну, люди очікують сьогодні декілька речей. Перше, ми захистили наше місто Ірпінь. І місто Ірпінь стало вже містом Героя Ірпінь. І зараз люди очікують, як швидко ми зможемо вирішити їхні проблеми, як швидко ми зможемо відбудувати місто. І на сьогоднішній день навіть не стоїть вже то питання, що ми місто повинні відбудувати до того вигляду, як було до 24 лютого. Ми повинні зробити краще. Ми обов'язково зробимо краще. Дуже багато часу займає це, мабуть, спілкування з людьми. Бо кожного дня я приходжу на роботу в 8, без 15 в 8, і десь до 9 годину спілкуюся з людьми. Бо я розумію, їм треба допомога і треба увага. З усіма проблемами вони приходять до мене, приходять в міську раду. І ми нашою командою стараємося максимально допомогти їм. Яке ваше бачення майбутнього Ірпеня? Ну, майбутнє Ірпіня ми будемо відбудовувати, звичайно. Ми старий житловий фонд, який вже непридатний для житла, він розбомблений. Той частний такий приватний сектор, який був по Гостомельському шосе, повністю знищений градами, так само треба демонтувати і щось модерувати вже нове, сучасне. І обов'язково ми повинні все прораховувати і не перевантажувати багатоповерхової забудови наше місто. Це неможливо і це буде неправильно, якщо це зробити. І я буду намагатися завжди шукати цей баланс рівноваги. І, звичайно, хотілося б зробити, і однозначно ми зробимо на кожному місці, де був бої, де була лінія оборони, ми зробимо невеликі меморіали нашим хлопцям. Бо на кожному напрямку загинули наші герої. Загалом 37 наших героїв з територіальної оборони загинуло. Це ті хлопці, які власною життям вони захищали наше місто, які віддали найдорожче. Ви прораховували, скільки часу потрібно на відбудову Ірпеня? Приблизно прораховували, але це буде все залежати від фінансових потоку цих, від цих коштів, які будуть надаватися місту. При наявності коштів ми за 1,5-2 роки повністю можемо відновити. Які прохання ви маєте до жителів міста Мілуоке, міста побратима Ірпеня? Ну, ми дуже пишаємося, що у нас є таке місто Мілуоке, яке наш побратим. І я в війну, коли були тут військові дії саме в Ірпені, я спілкувався з мером Мілуоке.
вони висловлювали нам підтримку. Чим ми будемо просити нам допомогти нашому місту? Я вважаю, це точкова допомога. Це брати якийсь окремий об'єкт інфраструктури, це дитячий садок, або школа, або центральний будинок культури, або стадіон. І це буде та точкова допомога, яка нам потрібна. Звичайно, ми будемо дуже-дуже раді, якщо нам допоможуть. І я хочу зауважити, що Україна, що місто Ірпінь воює за демократичні цінності всього світу. І сьогодні ми ведемо бій з другою армією світу. А в Ірпіні, в місті Героя, ми перемогли другу армію світу. Звичайно, ми будемо просити допомоги, бо тільки разом однією командою ми сила. Залишається побажати вам перемог. Дякую.